розроблений виконавчим апаратом Красилівської районної ради, затверджений депутатським корпусом, і у 2008 році він війшов в число переможців всеукраїнського конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Цим проєктом передбачається 397 тисяч гривень із державного бюджету та передбачено в місцевих бюджетах 193,5 тисячі гривень. За ці кошти планується закупити нову комп'ютерну техніку для місцевих рад району, навчити посадових осіб основам роботи з персональним комп'ютером, створити програмне забезпечення для бухгалтерів та секретарів сільських рад, підключити всі сільські ради до інтернет-зв'язку. Це все має значно підвищити ефективність роботи посадових осіб місцевого самоврядування і значно покращити інформування населення про роботу місцевої влади, забезпечить доступ посадових осіб до нормативно-правової бази. Ми надіємося, що впровадження цього проєкту дійсно підніме на вищий рівень роботу посадових осіб місцевих рад. Сьогодні з головами Красилівського району ми проводимо навчання за програмою підвищення кваліфікації державних службовців. Дана програма проводиться за сприяння Хмельницького університету управління та права. Програмний курс охоплює основи роботи з комп'ютером, основи роботи у середовищі Microsoft Word, основи роботи у середовищі інтернету. Мусимо виставити надзвичайно важливо, тому що органи місцевого самоврядування зараз переходять на новий рівень розвитку, і в їхній роботі необхідна комп'ютеризація. Це і документознавство, яке потрібно переводити в комп'ютерну мережу, і особливо важливо на сьогоднішній день це забезпечити сільські ради всіма тими довідковими матеріалами, всіма законами, які можна знайти тільки в комп'ютерній мережі. І тому те заняття, яке сьогодні з нами проводиться, воно має надзвичайно важливе значення для нас, сільських голів, і для спеціалістів органів місцевого самоврядування. Нам надзвичайно приємно, що ми долучилися до впровадження проєкту електронне врядування на службу громаді, який було розроблено Красилівською районною радою. Вважаємо, що робота, яку ми проводимо, надзвичайно важлива для розвитку місцевого самоврядування і дійсно служитиме зв'язку місцевим громадам із органами місцевого самоврядування.